Це одне з підприємств Миколаєва, на якому виготовлялися деталі для модульних котелень. Монтаж обладнання займає 3-4 дні та не потребує фундаментів та капітального будівництва, говорить директор Микола Громов. Інженери розробляють 3D-моделі, потім 3D-моделі якихось конструкцій чи агрегатів, чи корпусів. Потім з цих 3D-моделей ми витягуємо розгортки. Розгортки обробляємо у спеціальній програмі, наносимо технологію, потім завантажуємо з нашого сервера на пам'ять машини, і вона виконує різку по програмі. Модульні котельні закуплені в товариства з обмеженою відповідальністю «НІК Теплосервіс». Співзасновник Іван Утюжников розповів, котельня має потужність 0,5 мегаватт. Виготовлялися з українського металу сталь А3. Показує, який вигляд конструкція має зсередини. Ми знаходимося у котловому модулі, він повністю забезпечений усім необхідним обладнанням. Тобто це обладнання вимірювальне, це пальник, це сам котел, це мультициклон від очищення димових газів. Тобто перший ярус модулю, він обладає усім необхідним для функціонування цього модулю. Другий ярус складає топливний бункер, він може бути з одного поверху або з двох поверхів. Це дозволяє котельні автономно працювати. При максимальній нагрузці ми розраховуємо на 10-14 діб автономної роботи. Працівники підприємства можуть бачити параметри роботи котельні у застосунку, який відображає інформацію про температуру, тиск тощо. Оператор коригує роботу дистанційно, змінюючи параметри котельні, говорить Іван Утюжников. Ця котельня зараз працює на території Миколаївської області. Ми можемо контролювати і керувати. Ми бачимо усі процеси, що зараз відбуваються, і можемо її зупинити, запустити. Обслуговування модульних котлів займатиметься обласне комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго». Як розповів директор Микола Логвінов, котельні працюють на альтернативному паливі. Основна задача на період військових дій – бути резервним джерелом теплопостачання для критичної інфраструктури. Всі ці котельні працюють і вливають тепло в тепломережі «Облтеплоенерго» і потім йдуть на потребителі мікрорайону. При необхідності, при температурі від 0 до плюс 5, ці 9 блоків, які є підключені до цієї системи, дозволяють отримати теплоносій достатньої кількості і якості для цілого мікрорайону. У випадку пошкодження якогось об'єкту, критичної інфраструктури, там котельня, яка палює лікарню або ще дуже важливий об'єкт, ми можемо на протязі кілька діб перенести цю котельню туди, де нам не буде необхідно, і підключити, надавати в подальшому якісну послугу. За словами директора Миколи Логвінова, модульні котельні – це резервний план на випадок проблеми з опаленням та економії природного газу. Раніше альтернативщик чи приватне підприємство ставило котельні, працювало на бюджет, на гарантованого платника, там на школу, лікарню і то інше. Ці котельні працюють на весь мікрорайон, в тому числі не тільки на бюджетну сферу, а й на населення. І вливають тепло в тепломережу підприємства, підприємство з ними розраховується. Придбання та передача мобільних котелень здійснені в межах проєкту за фінансування уряду Данії і загальним бюджетом понад 18 мільйонів доларів, сказав Микола Логвінов. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.